нас привезли на той палаточний, і почався ще якийсь там допит. Цей допит я теж ніколи, два допити мене в таких було, яких не можна забути. Це починає допитувати, звідки ти, ну, це одне, про брата дізналися, почали душити. Трубинку на голову. Ну, я задихаюся, це ще нормально. Відкрили, почали питати, ти хто такий, чи воював? Я сказав, да, я в 14-15 році воював, бо я вже зрозумів, що пробили вони мене. О, і сказали, давай всіх здавай. Я сказав, я нікого не знаю. Тобто фактично з вами знущалися найбільше за те, чи через вашого брата? Так, через мого брата, через не так, як в АТО я був, як через мого брата дізналися і хотіли дізнатися, хто є у правому секторі, хто з ним воював, і чи я перебував. Потім хотіли дізнатися, чи я був у правому секторі. І мене два рази виводили розстрілювати. Да ви що? Це наділи на голову мені мішок, зв'язали руки, сказали останні слова сказати, приставили до голови гвинтівку, постріл, але в бік стріляли. Це два рази таке було. Ну, я знав, що я не живу, я і так знав, що я вже не хотів жити від того, що вони творять нелюдські їхні ці відносини до людей. Ну, два рази. Ну, потім все добре було. Це так ви зараз розповідаєте, ну. Я так собі думаю, що ви тоді вже попрощалися з життям, так? Так. Да, тоді точно я попрощався з життям, я не знав, що далі очікувати. Але все добре, два рази розстріляли, живий, думаю, ще один день плюс, думаю. Головне запам'ятати, коли мене не буде. Але ну, це вже мені воно не було полізно, чи як там говорити. Далі нас через день, десь приблизно 3 червня, вже знов нам подавали якісь бумажки і почали вивозити, знов всіх збирати кудись везти. Білгородська область була, старий скол. Тоді, ні, лучше мене тоді застряли. Там було ще гірше? Там було гірше. Що вам давало сили, не знаю, триматись там? Наскільки це можливо було? Я думав про рідних, думав, щоб в них все було дуже добре вдома, не переживали за мене, щоб налагодили життя і щоб було все добре. І, можливо, я вернуся, але ну, це можливо, тільки я думав про це. Я вже зрозумів після палаточного містечка, що не можна нічому, нічого говорити. Uh-huh. Я про брата сказав, мене скільки братів, я сказав, мене один брат, брат-близнюк. Я вже про брата не говорив. Я говорив, що я служив в Сімферополі внутрішніх військах 12-13 рік. Далі працював на стройці. Їздив за кордон. На заробітки. Так. Да. Ну, да. Так я говорив всім вже після того. Ну, традиційно, гімни, я так розумію, так? Пісні російські, все як вони люблять, по схемі. А російські пісні – це саме вбивство, напевно. Ще хуже, ніж побиття. Це Газману, їхні любимий День перемоги, гімн їхній, Катюша і всі ті
пісні. Давали нам книжки, звичайно, але не всі, всі книжки, всі про війну. Ну, де ти сидиш і про війну читати не дуже приємно. 29 вересня так само забрали, передягнули нашу українську форму. Хлопці були раді, кажуть, додому, а мене погане передчуття було. Дуже погане передчуття чогось було. Я не вірив в це. О, є, да. Це не туди ми їхали. І куди вас повезли? Так само в Білгородську області. Я не пам'ятаю, яке СІЗО, я як згадаю. Ну, тобто, знов чергове переміщення. Так, і знову наша прийомка. Прийомка. Знову побиття. Це завжди такі побиття, руки, ноги сині напухають у два рази. Постійно це відчувати і кожен день ці побиття. Але... Ну, зрозумієте, що вони робили все для того, щоб вас зламати і психологічно в першу чергу? Так. Деяким хлопцям ми говорили, щоб писали остатися в Росії. Mm. Мені не говорили, бо я чистий українець, мене почув. Mm-hmm. Вони зрозуміли, що потрібно мені таке давати. Ну, і це 29 вересня, нас 35 чи 40 чоловік відправили в другий СІЗО. Так же само та вся прийомка, але це вже був барак. А ті, хто знущався над вами, це були російські військові? Напевно. Вони всі в масках ходили, то всі в масках ходили. Це були спецпризначенці. Угу. Це більш таке. Ми, ну, нас туди відправили, пізніше ще до нас 60 чоловік, і у нас в бараки було 110 чоловік.